Вітаю, шановна Тречанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Останні декілька днів соціальними мережами та усім медіапростором ширяться новини із заголовком «Шок-сенсація», Тараща, міський голова, віджимає пляж та нападає на активістів та громадських діячів. З задоволенням спостерігав за усім ажіотажем, який відбувався навколо цих новин. Зізнаюсь, відео шановного Андрія Ігоровича не дивився, тільки фрагментарно, самі цікаві моменти. Прийшов час прокоментувати, висловити свою позицію, тому що шановний Андрій Ігорович висвітлив дані події, мої коментарі і своїми оціночними судженнями та своїми оцінками, що, зрештою, спотворило мої бачення по даній ситуації. Отже, почнемо з самого початку. 2 роки тому до мене на прийом завітала пані Юлія, мешканка міста Тараща, яка прийшла з класною ідеєю створити зону відпочинку на одному із ставків водойм міста Тараща. Я відразу підтримав дану ініціативу, я думаю, пані Юлія не буде заперечувати цьому, тому що ідея дійсно класна. На жаль, в нашому місті не так багато місць, де можна провести час влітку, відпочити, покупатись і таке інше. Ми визначилися із земельною ділянкою, відкрили кадастрову карту, щоб подивитись, де, власне, ми можемо розмістити дану локацію. І виявили, що на бажаному березі водойми є земельна ділянка, яка знаходиться в постійному користуванні рибного господарства, директором якого є Олександр Кулик. Що таке постійне користування? Це користування земельною ділянкою на підставі акту, державного акту на право постійного користування земельною ділянкою, яке, на відміну від права власності, дозволяє власнику використовувати дану земельну ділянку, але не дозволяє її відчужувати, продавати, дарувати, здавати в оренду і таке інше. І от коли ми відкрили публічну кадастрову карту, ми побачили, що те місце, на якому б хотіла пані Юлія розташувати свій пляж, знаходиться безпосередньо на земельній ділянці, яка перебуває в користуванні Олександра Кулика. На що мною було запропоновано пані Юлі узгодити розташування даної локації безпосередньо із користувачем земельної ділянки, так як частково зона відпочинку могла б заходити на ділянку користуванні Олександра Кулика. Інша частина знаходилась на комунальній землі, тобто землі Таращанської міської ради. Пані Юлія домовилася з Олександром і розпочались роботи. Долучились всі – мешканці громади, бізнес, депутати, просто пересічні мешканці громади. Долучилась і міська рада, хоча пані Юлія на одному з відео нівелювала участь як міської ради, так і міського голови. Нічого страшного, переживемо. Створили дійсно суперову класну локацію, за що, власне, на одному із святкувань Дня Незалежності пані Юлія з моїх рук від імені усієї Таращанської міської ради отримала подяку за пророблену роботу, тому що дійсно роботи було зроблено багато. Через деякий час після завершення робіт пані Юлія звернулася до мене з проханням надати дозвіл на розміщення об'єктів торгівлі, а саме там декількох холодильників з напоями, з морозами. Відразу підтримав, надали відповідні документи, і я думаю, що станом на сьогодні у пані Юлії із торгівлею на даній локації немає жодних проблем, і я думаю, що їх не виникне в майбутньому. 2 роки люди відпочивали, пані Юлія, як справжня господиня, доглядала за цією локацією, і от щось пішло не так. Що ж пішло не так? Сьогодні мав розмову з Олександром Кулаком для того, щоб самому принаймні розібратися уже достеменно в даній ситуації, заслухати його претензії до пані Юлії. І на що отримав відповідь? Що не так давно пані Юлія встановила гойдалку, дерев'яну велику гойдалку на березі ставка, який знаходиться в нього в користуванні. І все б нічого, знаю, звучить смішно, конфлікт із за гойдалки, але все б нічого. Проте пан Олександр стурбований тим, що гойдалка під час гойдання заходить на плесо води. І у випадку, якщо хтось не розрахує свої сили, може вилетіти у водойму, і у випадку, якщо там людина не вміє плавати чи таке інше, людина може травмуватись. І так як гойдалка стоїть, зі слів пана Олександра, на його землі, пряму відповідальність за травмування і таке інше відпочиваючих буде нести він. Власне, це його і збентежило, і зі слів пана Олександра він намагався з Юлією проговорити, щоб дану гойдалку перемістили. І що в подальшому на землях
які знаходяться в нього в користуванні, не встановлювалися об'єкти благоустрою, які можуть спричинити травмування. Зрештою, зрозуміти позицію пана Олександра, звичайно ж, можна, тому що добре все допоки добре, а у випадку настання якоїсь надзвичайної події, не дай Бог, травмування, і таке інше, як правило, всі відповідальності себе хочуть зняти. От, власне, із-за чого виник конфлікт. Зі слів пана Олександра, Юля відповіла різко, порозуміння вони не знайшли, тому пан Олександр не придумав нічого кращого, як звернутись в поліцію із заявою на пані Юлію. До слова, зауважу, що коли вперше пан Олександр Кулик до мене прийшов, він задав одне просте питання. Правда, що це ваш бізнес, і ви його оформили на пані Юлю, а насправді ви там здійснюєте торгівлю і таке інше. Звичайно, це не так, тому що я не займаюся бізнесом, я працюю на своїй роботі, і крім роботи ніяких інших справ не веду. З іншого боку, пані Юля, яка стверджує, що я через Кулика вирішив забрати, віджати у неї пляж. От така от ситуація. Із-за гойдалки, повторюю, за дерев'яної гойдалки, сторони пішли на принцип, чи я не знаю, на що у них там вистачило розуму, скажімо так. Один звернувся на іншого в поліцію, інший нічого кращого не придумав, як викликати активістів. Зрештою, вийшло, що міський голова хоче віджати як ставок, так і пляж з холодильником, з морозивом і з водою. Міському голові вже не вперше бути винуватим в усьому, але мені прикро, що із-за амбіцій сторін, із-за банальної сварки через гойдалку про нашу скромну маленьку громаду знову почули по всій Україні. І я не вірю, що сьогодні, в 21-му сторіччі, в воюючій країні, де люди повинні єднатися, не можна дане питання було вирішити мирно, шляхом перемовин, домовленостей і таке інше. Але, повторюю, Таращанський міський голова не має права втручатись в розбірки громадянина і суб'єкта господарювання. Тому що тут банально розбірки громадянина і, повторюю, суб'єкта господарювання. Зайнявши одну із позицій, автоматично вийшло б, що я або впливаю, або втручаюсь в діяльність іншої сторони, що законом заборонено. Звичайно, активісти цього не розкажуть. Активістам краще зробити хейп, заробити переглядів і таке інше. Щодо, власне, шановного Андрія Ігоровича, активіста, який представився «Автоєвросилою», який порозміщував свої відеоролики на порталі «Автоєвросили» у себе на сторінки. Мені дуже важко коментувати людину, манера спілкування якої мені не притаманна. Я не дозволяю собі і в приватному житті лаятись матом. Я говорив з ними максимально коректно навіть на тому відео, яке ним було опубліковано. В момент, коли я зрозумів, що йде відкрита провокація, я просто припинив розмову і запропонував далі продовжувати мову офіційним листуванням. Нагадаю, був неприємний день, до мене приїхали представники благодійного фонду, не дивлячись на це, я перепросив, повернувся і прийняв людей. Я думаю, мало хто в Тараші може сказати, що міський голова не прийняв будь-кого, навіть якщо це був неприємний день. Виключення були якісь наради чи таке інше, де дійсно я не міг відволіктись. Тому ніхто не тікав, і я вже побачив, і думаю, ви всі переконали, що якби я не попросив їх покинути мій кабінет, ми б з вами могли спостерігати шоу таке, яке відбувалось в поліції. Я цього не хотів, і загалом міського голови і міської ради є більш нагальні питання, ніж вступати в суперечки з активістами, як би цього не хотів вельмишановний Андрій Ігорович, і вважаю, що є набагато важливіші справи, ніж розбірки щодо гойдалки між мешканцем міста і суб'єктом господарювання. Я думаю, що все це можна було вирішити мирно і цивілізовано. І я готовий виступити майданчиком для того, щоб сторони зрештою домовились. Друзі, всім на миру. Щодо активіста Андрія Ігоровича, я розповім на неофіційних джерелах масових інформацій на своєму YouTube-каналі. Зможете подивитись за описом під відео. Всім нам миру, розуму і взаємопорозуміння та єднання. Слава Україні! Слава ЗСУ!